Всім привіт! Сьогодні в нашій рубриці «Словничок» ми будемо вивчати польську мову. І для Кирила та Світланки я підготував слово «Вжечний», що перекладається як «вічливий». Зараз дізнаємося, чи зможуть вони здогадатися, що означає це слово, чи справжні вони поліглоти. «Вжечний». Я не почула. «Жешний». «Бжечний». «Бжечний». Я одразу відчула, що це польська мова. «Бжечний». «Бжечний». «Спекотний», можливо, «бжечний». Знаєте, такий чоловік «бжечний». «Резерцесерні». «Кардженч». Коротше, як це читається? Давайте так. Мені треба ще робити маленький запис, як це правильно буде читати. Давайте послухаємо, як звучить. «Бжечний». «Жечний». Ну, це як ржачний, от, ну, типу смішний, так? «Ржечний». А є речення? «Жечний хлопець дає квіти дівчинам на рандці». Якийсь хлопець, слухайте, я молодець. «Жечний хлопець дає квіти». Дає квіти. Квіти. І комусь рад, «бжечний». Ну, файний, знаєте, такий дуже крутий парубок, не знаю, такий запальний, смуглявий, пекельний, вогняний, найкращий у світі Олег Вінник. «Бжечний хлопець дає квіти дівчинам на рандці». Ну, «ржачний хлопець дає 5 дівчинам зранку». Ось так. Тобто, ну, це буде смішний, «ржечний». «Вічливий, Боже. Боже, як це прекрасно!» Майже вгадала. «Вічливий». Ну, що казати? Польська мова – то не моя мова. Давайте так.